Цьогорічного весняного призову із Тернопільської області відправлять у військо 350 юнаків. Служитимуть вони у сухопутних військах, повітряних силах, частинах центрального підпорядкування. Також строкову службу призвані юнаки із Тернопільщини проходитимуть у внутрішніх військах МВСу та Державній службі транспорту. Географія досить обширна. Це і Київ, і Кривий Ріг, і Яворів, Гайсин, Десна, Івано-Франківськ, Чернігів, Мукачів, Яворів, тобто на всій території нашої держави. У зв'язку з тими організаційними заходами, які заплановані в Збройних силах, наряду на відправку в Тернопільську частину немає. Перше відправлення цьогорічного весняного призову відбудеться 10 квітня. Його на обласному збірному пункті у Тернополі проведуть з урочистостями. До армії піде 30 юнаків, які служитимуть у військово-повітряних силах та у внутрішніх військах МВСу. Останнє відправлення заплановане на 16 травня. В обласному військоматі відмічають відчутне зменшення кількості призовників на строкову службу. В попередні роки за один призов із Тернопільщини до війська зазвичай призивали 500-600 юнаків. Цієї весни заберуть до армії 350 хлопців. Чому зменшення? Тому що відповідно до бачення керівництва нашої держави, керівництва Збройних сил, пріоритетним напрямком комплектування Збройних сил є військова служба за контрактом. Тому, користуючись нагодою, також хочу сказати, що в всіх військоматах нашої області, безпосередньо і в обласному, і в міському, можна звертатися, бажаючим проходити контрактну службу, є відповідні організовано служби, які займаються цим питанням, готові надати вичерпну інформацію по призову на контрактну службу. Так що прошу, приходіть, будемо служити.